Україна вимагатиме репарації від Росії і за завдану шкоду від підриву Каховської ГЕС. Уряд уже рекомендував військовим адміністраціям розпочати процес оцінки наслідків. Про які суми може йтися на Дніпропетровщині? Суми збитків, звісно. Там Нікопольські і Криворізькі райони, які живилися здебільшого з Каховського водосховища, по суті залишилися без води. Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. От, власне, перше питання. Чи почався вже в області процес оцінки наслідків і чи є попередні, ну, хоча б суми збитків? Дивіться, наразі ситуація контрольована, але нам потрібно ще деякий час для того, щоб оцінити всі збитки, які завдали нам росіяни цим терактом на Каховській ГРС. Тому говорити за саме повну суму збитків ще зарано. Угу. Що стосується ситуації, яка виникла в області після підриву країною-терористкою Каховської ГЕС, от яких заходів безпеки загалом вжито зараз в області після підриву росіянами греблі? Ми чули про заборонений вилов риби, а які ще? Ну, в першу чергу, працюємо над безпековою ситуацією. Це 18 патрулів Нацполіції, 4 спостережних пункти, постійні групи, які, скажімо, контролюють ситуацію біля лінії Каховського водосховища, так званого. Робимо все для того, щоб безпекова ситуація була під контролем. В першу чергу, заборонили, як ви казали, вже вилов, рибальство, відпочинок на березі Каховського моря, переміщення людей по лінії розмежування з Каховським морем теж заборонено. Проїзд дорогою, яка була понад Каховським морем, теж у нас повністю контрольований і заборонений. Робимо все для того, щоб унеможливлювати попадання в першу чергу риби, яка може бути, ну, скажімо так, з певними хворобами на прилавки наших ринків та відповідних магазинів. Для цього все зроблено на виконання розпорядження керівника робіт України. Було зроблено розпорядження обласної військової адміністрації, риба Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Одеської, а також Миколаївської області заборонена. Заборонений також вилов риби і посилений блокпости для того, щоб унеможливити цю ситуацію. Все робиться для того, щоб безпекова ситуація була під контролем. Як удається забезпечувати водою область? Адже ще 8 червня, наскільки я пам'ятаю, директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота заявив, що Каховське водосховище обміліло до 12,5 метрів, тобто нижче точки, так званої мертвої точки водозабору. Яка ситуація зараз? Чи з'явилися вже сухі зони, ну, умовно сухі зони, які, ну, просто неможливо забезпечити водою? Ну, таких сухих зон у нас в області немає. Дійсно, найбільше страждає це Нікопольський район і частина Криворізького району, там декілька громад. Але в області забезпечена повністю вони технічною питєвою водою. Тому курсує наразі 30 цистерн залізниці по 70 тонн, понад 18 автівок пожежних автівок, які теж допомагають з технічною водою, 70 водовозів, понад 70 пунктів забору води розташовані саме територією, які страждають від цього. Допомагають міжнародні організації, благодійники. Працюємо. За кошти обласного бюджету закуплено 200 ємностей, які по 24 тонни, які вже розподілені між громадами, для того, щоб був процес накопичення питєвої води саме в тих громадах. Тому ситуацію тримаємо під контролем, ситуація тримає під контролем особисто президент України Володимир Зеленський, голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Все робиться для того, щоб люди не залишилися без води. І впевнений, що від 2 до 4 місяців, скажімо, все залежить від проєктів, від безпекової ситуації, тому що Нікопольщина постійно страждає від обстрілів. Ми обов'язково повернемо людям воду з альтернативних джерел живлення.
Угу. От ви щойно якраз згадали, і ми всі знаємо добре, що ворог продовжує постійно обстрілювати Нікополь, аби, зокрема, і завадити відновленню водопостачання міста. А лише Нікополь? Які ще населені пункти? Скільки взагалі людей залишається в зоні безпосередньої небезпеки? Це коли і нема води, і постійні обстріли. Ну, десь половину від того, тої кількості людей, які були на початок війни, залишилися. Вони вже нікуди не їдуть, вони залишаються. Ворог постійно обстрілює міста Нікополь, Марганець, Покровську селищну, Мирівську, Червоногригорівську громади. Все робиться для того, щоб люди на себе відчували терор росіян і гатять по цивільній інфраструктурі, руйнують критичну інфраструктуру. Як ви вже казали, намагаються своїми снарядами потрапити там по території Нікопольського водоканалу. Все робиться для того, щоб унеможливлювати саме постачання води для мирних мешканців. Угу. Ну, а крім мешканців, ми ще розуміємо, що вода потрібна для сільського господарства. Чи відомо зараз, яку частину врожаїв в області втрачено або буде втрачено через оцей російський теракт? Я ще раз хочу наголосити, що Криворізький, Нікопольський район, Нікопольський більш страдає, Криворізький декілька районів. Тобто десь ми підрахували 7,5 тисяч гектарів, вони залишаться без водопостачання саме завдяки теракту на Каховський ГЕС. Але говорити про якісь кількість збитків ще теж зарано, будемо рахувати вже трохи пізніше. Угу. Ну і ще тоді маю до вас питання, але вже не пов'язані конкретно з терактом на ГЕС. Скажіть, будь ласка, якщо маєте інформацію, в якому стані зараз троє шахтарів постраждали через вибух метану на шахті в Павлограді в ніч проти 17 червня? Троє людей знаходиться в лікарні, двох стан середній, один стабільно тяжкий, 30% опіків отримав. Сьогодні плануємо переїзд і евакуацію до лікарень міста Дніпра. Ну і зараз на Дніпропетровщині період пожежної небезпеки. Лише протягом 18 червня було ліквідовано, як пишуть, 19 пожеж на площі приблизно 7 гектарів. Як позначається ситуація з водою на ефективності боротьби з пожежами? Тобто, чи вистачає тупо води просто для гасіння? І яких заходів планується вжити для запобігання пожежам? Хочу сказати, що представники служби Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони працювали, працюють, будуть працювати при будь-яких умовах, тому що вони перші, які бувають на місце прильотів, гасять пожежу, незважаючи на закінчення або незакінчення ракетної небезпеки, повітряної тривоги. Тобто всі працюють і незважаючи на те, що у нас обміліло Каховське водосховище, вони будуть працювати. Воду беремо з альтернативних джерел живлення. Ви ж розумієте, що автівки, які цистерни, які перевозять ту технічну воду для гасіння пожеж, вони не стоять пусті. Тобто вони відразу ж після виїзду на відповідні міста пожеж заправляються знову і стоять уже під контролем, контрольовано повні. Вони ще, я вже казав, допомагають нашим мешканцям отримувати технічну воду в той час, коли, скажімо, немає викликів відповідних на пожежі, немає артилерійських обстрілів. Угу. Ну, власне, я тому і поставив це питання. А і ще одне, ми також знаємо, що ворог продовжує атакувати область шахедами. Як минула ніч? Чи все добре? Так, у нас все добре. Сьогодні не було, ночі була повітряна тривога, але жодних, скажімо, прильотів шахедів ми в області не бачили. Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. Це Володимир Лов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.